Це кабінет лікаря-акушера-гінеколога. Прийом проводить Марія Чернецька. Міряє пульс пацієнтів. Тобі потрібно лікуватися по поводу твого запалення. І це, але на даний момент мій лікарняний листа я тобі видати не можу. Із-за того, що лікарня наша не отримує лікарняні листи, я тільки можу видати тобі довідку, що ти побула от і до стаціонарі, і щоб не було прогулів на роботі. Пацієнтка каже, проживає у Чорному острові, але працює в обласному центрі. Потрібно для роботодавця лікарняний лист. Тепер мене зможуть положити в стаціонар, відпустити з роботи, а інакше я змушена буду брати за свій рахунок, щоб пролікуватися в лікарні на даний момент. Хірург поліклініки Петро Матвійчук каже, вже близько 2 місяці видають пацієнтам довідки замість листів непрацездатності. Довідці ми пишемо, що з якого по яке число знаходився на лікуванні, записуємо в журнал, реєструються довідки і після цього віддаємо форму, форі тоді віддає на своє підприємство. Якщо неможливо, то ми направляємо до районного, наприклад, з травмами, до районного травматолога. Травматолог, якщо там видають лікарняний лист, якщо такі критичні ситуації, ми направляємо до других медичних закладів, де видають лікарняні листи, а ми їх продовжуємо. Головний лікар Чорноострівської лікарні номер 2 Євген Басараб каже, останній лікарняний використали 2 вересня. На даний час люди не отримують лікарняних листів на руки в зв'язку з тим, що в нас технічної можливості немає їм видати, так як в нас немає бланків, самих бланків лікарняних листів. Бланки лікарняних листів видає департамент кожному закладу охорони здоров'я. Аби отримати нові бланки лікарняних, неодноразово звертались у департамент облдержадміністрації, додає Євген Басараб. Звернення були не раз департамент охорони здоров'я з можливістю в рамках нашої зараз реорганізації надати нам бланки лікарняних листів для того, щоб люди не страждали. Селищний голова Чорного острова Михайло Дзіс каже, до департаменту звернувся він особисто. Лікарні листи можуть бути надані тільки в тому закладі, який має акредитацію і ліцензію на провадження медичної практики. Ми звернулися в вересні місяці до Міністерства охорони здоров'я. На даний час відповіді немає від міністерства. Чорноострівська районна лікарня номер 2 не акредитована більше 3 років, а тому не має права надавати допомогу, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Ми не маємо права видати на акредитованому закладу лікарняні листи. Хай подадуть нам на акредитацію, на протязі 2-3-5 днів ми проведемо акредитацію, вони отримують лікарняні листи, і вони тоді обміняють довідки на лікарняні листи. Але це би бажано зробити до нового року. Директор департаменту додає, серед районних лікарень області Чорноострівська лікарня єдина, що не має досі ліцензії. Вже всі прийшли на комунальні неприбуткові підприємства і вже майже 50% отримали ліцензії. Чому Чорноострів затримав, і в тому числі і хворі, і пацієнти не мають лікарняних листів. Це проблема головного лікаря Чорноострівської районної лікарні номер 2. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.